То він там миється, типа, так? Замазаний, та я його мию. Я ж замазаний. Знаєш, ковзе вже помитий чистий. Залишилося кабіну. Ще кабіну будете мити, так? То це типа ваш трактор, так? Так. Ксьонзів. Якого ксьонза? Завадівського. Завадівського ксьонза? Старайтеся поприти. Доброго дня, пан старший лейтенант. Справа в тому, що тут стоїть якийсь трактор. Наскільки ми знаємо, що немає ніяких дозволів від місцевої влади. Тут є дозволів на виконання робіт. Давайте вияснимо це. Хто з нас телефонував на 102? Ви зверталися? Я там із Соні спілкувався. Я так зрозумів, що тими роботами займається хто? Ну, хлопці, зараз кажуть. Хто тобі займається тими роботами? Договоріть, ну чого? А якщо я скажу, то курс питаю, я буду там. Я починаю як з вас. Ви мене знаєте. Чого ти мене знаєш? Зара приїде, зачекайте. Всі зара, почекайте. Дайте 5 хвилин. Я вам приїде. Давайте ми поберемо, що зараз тисячу. Зара купа приїде. Так от, давайте так от. Хто почав купати? За чиї не зараз приїде. Зараз голова їде, зачекайте. Добре, а хто це почав купати? Я вже головою буду сам мати розмову. У вас є якісь документи відповідні до купання сьогодні? Голова сільського ради приїхав на карті ставок і воно розчистку ставка. Дальше то є ставок ставку, то є він на карті села. Просто розчищай, щоб трошки води було. Все? Добре, а хто ним керував? І ти думаєш, що ти його чим щось доб'єшся, чи не дураком зробиш, а? Я не розумію, бо що тут такого робиш? Я не можу зрозуміти, що ви на причіп документів, на транспортний засіб, я тобі ще раз повторюю. На транспорт зараз я зараз викручу відповідний автомобіль, і ми зараз заберемо цей ескавату. Зараз, ви доїгаєте. Ви до того, хто не поміняючи, голова сільської ради приїде, але ви на документи мені продамо. Зараз, 10 хвилин. Я не збираюсь тут чекати, мене нема біля себе. Моя територія обслуговування велика. І таких людей, як ви, що хочуть допомоги працівників поліції, є багато. І я не збираюся тут з вами грати кошки-мишки, розміщення. Зараз пару хвилин. Скільки пару хвилин? Чекайте, будь ласка, 10 хвилин. Вона говорить, зараз буде. Я на карту іншу. Я скажу, що а то і наша закону. Він закону України, що національно. Ви більше того, ви щось починаєте, от дивіться. Так, а що ти все пес один уваги, що проводить? Ви фарган бути нормально, ви того не бачите? Ти біля хоч тюрму сяде, за все ти ще. Ви з людьми треба дружити. Через що ви спасили той сього? Ще наш пес вам гуси потом. Що не заплатили ви цей гуси? Всі люди круто, один виродок того гнися сидів. Мені, певно, скільки вам терпіння теж можна. Дуже гарно вісно, виродками називається. Що би хотіли знати? Минулого року. Їм добре виконали. Вони вам органи мішають. Так? Приїхали наші доблесні пожежні. Приїхали наші доблесні пожежні, почали хату гасити. Так? Вода скінчилася, шланги течуть, як завжди. Поки їхали по другу, хата згоріла. Якщо б тут була вода, того би не сталося. Або стало б на відсотків 30, 70, 50 менше. Але факт того, що всі люди, які живуть по окрузі, знають, що тут, от там є один став, там другий, тут є третій. То були колосні стави існуючі. Не зараз які? Документація? Зараз документація на що? Ну, не знаю, на стави є по карті, що тут є. Став в межах села, існуючий став на тілі. Сусіди, які зацікавлені в тому, тому що то ще буде перевірено, там варіант такий, що вони каналізацію пускають. От там розкопали той став, спустили і лишили тут. Бачите, що є?
що тут зараз робиться? Люди, сусіди, які живуть по окрузі, молоді хлопці, згідні за те, щоб тут розчистити, щоб тут не було бардаку, сміття розчистити, і нехай буде водойми. Поставити шлюзу, поставити висипати берег. Віра, так. Що проти піднімаю... закону? Що то про закон? Ні, так. Там ще нічого не кажу. До мене звернулися люди, що ми своїми силами, сусіди, тут во, своїми силами, за свої кошти розчистимо даний став. Я їм сказав, Господи, допомагай, тому що на ті кошти, на ті речі сільська рада грошей немає. Ви зараз питайте одних, других, третіх по окрузі сусідів, які є зацікавлені в тому, щоб був став. І тих, хто не зацікавлений, іди поставимо на терези. Яка буде добре, перевага? Я, так. Я вас розумію. Так. У нас одна громадянинка, яка тут недалеко проживає, так, звернулася в Яворівський відділ поліції за номером телефону 102 і повідомлена про факт незаконного викопання става поблизу. То її. Не викопання, то й розчищення. Ну, добре, так. Розчищення. Так. Става, вона повідомила нам наші. По даному факту буде проводитися перевірка. Перевіряйте законності даного розчищення призначеного стану. Перевіряйте. Скажіть, яку шкоду наносить тим громадянам, які пожалілися, то, що буде тут розчищено став? Яку шкоду? Скажіть мені, от ви як представник правоохоронних органів. Так. Можна я вам ще раз? Так. Буде по даному факту проводитися перевірка. Ми ще не маємо. Ви говорите завченими фразами, які кожного дня по телебаченню ми чуємо. Речник, ну, будь ласка, не перебивайте мене. Для того, щоб оперувати повністю інформацію, мені потрібно буде опитати сусідів. Правильно? Так. Я ж на вашому слові не можу вірити, як би там не було. Одних, других, третіх. Також поінтересуватися, хто фінансував іменно дане розчищення. Ви казали, що громада. Ну, але просто на звершу конфлікту з тими особами ми попросили їх, щоб вони нам продемонстрували. Ну, звісно, згідно закону України про національну поліцію, це наш закон, і вас, як громадян, ви маєте нам сказати повністю свої дані і продемонструвати документи. Разі не продемонстрування документу, ми вас забираємо згідно закону, ви приїхали, ми вас забираємо Яворівський відділ поліції. Після того будемо встановлювати вашу особу. І після того ми будемо, коли встановимо вас... На основі чого ви маєте людей забирати? Ні, я вам просто говорю, якщо вони нам не покажуть, дивіться, ми зараз... А ви приїхали, ви нам показали, ви просто приїхали... Давай покажи свої документи. Ти покажи свої документи, ти покажи свої документи. Чекай, добрий день, поліція, посвідчення. Так само вже перебрати. Мене дуже вище, всі це мені дуже не розказують. Не за це відповідальність, переберіться. Ви мені попросіть, я вам покажу. Я не буду приходити до кожного, поки добре, немає питань. Я вам продемонструю свою службову посвідчення. Ніхто в робочому порядку не носить з собою документи. Ні. Вони можуть вам сказати своє прізвище, ім'я по батькові, але мені потрібно, а ви вже потім встановлюєте. Я розумію, мені потрібно підтверджуючі документи, чи вони дійсно ними являються тими громадянами. Просто я мав такий випадок раз. Марія Васильівна, скажіть, будь ласка, до якої категорії земель відноситься та земельна ділянка? Як до якої категорії? До якої категорії земель? То є став. По карті. Діючий став. Діючий став. А є якісь документи на цей став? Так. Є по карті. На карті є. Один став, другий. І ви по земельній статистичній звітності показуєте, як діючий став. Дуже добре. Паспорт, технологічний паспорт ставить. Кадастровий номер. Хто має гроші, хто має кошти на банк? А добре, що ви отримуєте матеріальну допомогу? Я отримую матеріальну сільської ради. Ну я не знаю цифру, уточню. Я уточню. А ти скільки матеріальної допомоги отримуєш за те, що ти сюди приїдеш і то тут во тобі дати? Я працюю на громадських засадах. Ти на громадських засадах? Так. Так і працюєш. На відміну від вас. Ви не є приватна особа, яка може розпоряджатися землями на власний розсуд. Хочу даю дозвіл, хочу не даю. Хочу дозволяю, хочу не дозволяю. Хтось прийде. А ви не є така особа, яка я не дозволяю або я дозволяю. От він не та особа. А тут громада вірить. Сусіди зберуть підписи, які скажуть, ми за свої кошти розчистимо даний став. Будемо використовувати його як став. Але ті речі переплюнуло, коли горіла хата і не було чим загасити. Тут став був і буде, щоб ви знали. Чи ви того хочете, чи ви не хочете. Я вам ще раз пояснюю. Тут став був і буде. При яких він документах був, при яких він буде. І вас то найменше колишки. У мене без коментарів голова сільської ради, який 12 років на посаді. 14. Перепрошую, 14. Треба знати. Так, далі. Продовжуйте роботу. Я за відповідальність за то буду брати я. Добре? Добре. Все.
Все. Так що не то, на то не зважайте, на тим розкопуйте собі так, як має бути по тому. Все. А відповідальність на то, що? Ні. Є гребля, є одна гребля, є друга гребля на тому. Скажіть, є якісь документи від сільської ради? Все ж таки. Василь Іванович забув, що він як посадова особа сільської ради не вправі одноособово вирішувати земельних питань. А то є зловживання владою і посадовим становищем. А можливо, в даному випадку і корупційні дії. Та на неї камеру не ведеш, на мене водиш. Вона дає твою пропозицію корупційні дії. Може, ви не будете вказувати, що мені робити? О. Я ж вам не вказую, як вам керувати селом, правда? Хлопці, я зрозуміло? Все. Чекайте, я їду в сільську раду, якщо є питання до мене, приїжджайте. На даний час земельні роботи припиняються в зв'язку з тим, що немає відповідних документів. То хто припиняє земляні роботи? На даний час до вияснення, чи є ті документи. А які тут земляні роботи виконуються? Скажіть, будь ласка. Ну, я не знаю, які. Ну, ви не знаєте. Ну, подивіться. Я не знаю, тому що я не бачу відповідних документів. На хлопський розум. Так. Тут є став, його розчищують, углиблюють. Так. Розумієте? На даний час господарським способом розчищується русло ставка, углиблюється. Чому забороняєте? На основі чого? На основі чого? Будемо розбиратися. Ви будете розбиратися, але на основі чого? Що тут робиться криміногенного? Я не можу зайшли на чиїсь межі. Час оцінку, чи робиться правомірно, чи не правомірно. Тому до того моменту, поки не буде встановлено правомірність, не можу. Пане сесій голова, найдайте хоч якийсь документ, хоч один. Посадова особа повинна це знати. Ви зараз на посаді? Ви виконуєте обов'язки сільського голови зараз? Камеру на себе настав і тоді отако розверни на себе. Я буду ставити, куди я хочу. Ну то куди хочеш, я не буду вас запитувати, добре? Скільки тобі заплатили, селиби тут? Мені? Нормально ти будь по-людськи, не липся. Зафіксуйте, йому заплатили 10 тисяч доларів за те, що він сюди приїхав. Просто. Чого ви смієтеся, майор? Пане голова. Зафіксуйте, йому заплатили 10 тисяч доларів, він сюди приїхав. Що, сарказм, так? А так, що ви приїхали, то не сарказм? То, що ви приїхали, не є сарказм. Питаємося заявою, ми будемо перевіряти, що ви заплатили. Ну то все. З великою повагою вас можна на півтона повитися. Ну, чесно. Але до вас не доходить? То я мушу топ підвищити, так? Ну, не знаю. Але ми робимо це, стараємося робити це законним методом, а не таким. І не кричати, не свої емоції показувати. Ну, то я розумію. Ми то в ході проведення перевірки ми вияснимо всі нюанси, всі факти, які може винести. Ми вас опитали. Я думаю, в самий коротший термін ми цю перевірку візьмемо до уваги. І ми вас, я думаю, в найкоротший термін повідомимо листом офіційним відділу військової відділу поліції щодо проведення наших дій по даному факту, щодо проведення перевірки і яке рішення нами закони буде прийнято. Я думаю, ми.